Оновленою дорогою та з комфортом на Закарпатті продовжують ремонт дороги Р 21 Долина Хуст у межах програми Велике будівництво. Підрядна організація ПБС проводить ремонт одночасно в чотирьох напрямках. Про стан робіт на ділянці від Хуста до Березового інформує Анатолій Полосков, голова Закарпатської облдержадміністрації. В селі Горінчево дорожники вкладають тротуари, встановлюють та вирівнюють бордюри. Невдовзі там розпочнуть роботи із влаштування верхнього шару дорожнього покриття. Служба автомобільних доріг в Закарпатській області повідомляє, що майже на всьому автошляху вже Аштований вирівнюючий шар асфальту.